18 листопада на новозбудованому сховищі відпрацьованого ядерного палива номер 2 встановлено на столітнє зберігання першу партію відпрацьованого ядерного палива Чорнобильської АЕС. Відпрацьоване ядерне паливо – це тепловидільні збірки, які вже не здатні ефективно підтримувати ланцюгову реакцію та виробляти тепло. За період генерації електроенергії з 1977 по 2000 роки Чорнобильська АЕС накопичила понад 21 тисячу таких збірок. Зараз вони знаходяться у сховищі відпрацьованого ядерного палива мокрого типу. Однак, оскільки мокрий спосіб зберігання є економічно неефективним, для довготривалого зберігання збірки потрібно перемістити у нове сховище сухого типу. Паливо, яке було встановлено на зберігання 18 листопада, почало переміщення зі старого сховища в нове 10 вересня цього року. Тоді у рамках гарячих випробувань перший в історії ЧАЕС вагон-контейнер з 9 тепловидільними збірками заїхав до нового сховища. Після цього паливо почало свій маршрут підготовки до зберігання, у рамках якого тепловидільні збірки були розділені навпіл, кожна половинка була розміщена у паливний патрон, який вже потім було розміщено у двостінний сухий екранований пенал. Перший пенал було повністю заповнено 21 жовтня, а це значить, що персонал ЧАЕС успішно підготував до зберігання 93 тепловидільні збірки. 18 листопада повністю заповнений пенал було встановлено у бетонний модуль, де паливо проведе наступні 100 років. Усі роботи виконувалися персоналом ЧАЕС під наглядом спеціалістів МАГАТЕ, Державної інспекції ядерного регулювання України та компанії-підрядника з будівництва СВЯП-2 Holtec International. Успішне встановлення пеналу на зберігання свідчить про те, що ЧАЕС перейшла на якісно новий рівень поводження з відпрацьованим ядерним паливом. І цей процес відповідає сучасним вимогам МАГАТЕ і є безпечним для території, на якій він відбувається.